Саме тут одна з найдовших відстаней між зупинками громадського транспорту. Від однієї, що на Пивзаводі, аж до іншої, вздовж вулиці Дворецька, де курсують 43-та та 44-та маршрутки, відстань майже кілометр. Люди бідкаються, щодня долати такий шлях важко, найгірше старшим, а таких у цьому житловому масиві чимало. Дуже важко ходити, купи ще продуктів. Сумка тяжка, не можна прийти, ноги болять, сили немає. І це не одна я. Дуже багато людей скаржиться. Інваліди війни, діти війни. Йдуть з двома палочками, з милицями. Оце долають відстань з цього району до Півзаводу. Нам від Півзавода далеко йти до перехрестя вулиці Межова Ясної. А маршрутка, яка йде по Дворецькій вулиці, категорично забороняє зупинятися, тому що мотивує тим, що 300 гривень їх штрафують ГАІ. Ми хочемо, щоб у нас тут була зупинка. А то ж куди? По-перше, тут дом такий красивий построєний. Як з сумками, з базару нам не вигідно і тяжко дуже, бо ми вже й доходимо до пенсійного віку. То треба, щоб зупинка була. Ця дорога надто вузька для зупинки, констатують в міському управлінні транспорту і зв'язку. Маршрутка зможе створити аварійну ситуацію. Тож для того, аби полегшити життя мешканцям цього району, планують встановити спеціальну заїзну кишеню поблизу новобудови. Такі рішення прийняла спеціальна комісія, що виїздила на місце. Ще мешканці просять встановити пішохідний перехід в районі вулиць Дворецької та Межової, аби не ризикувати життям і не перебігати щоразу часто перевантажену автівками дорогу. На обладнання ж зупинки, за попередніми підрахунками, необхідно близько 200 тисяч гривень. Ці гроші в бюджеті не закладені, тож питання, схоже, вирішуватимуть у наступному році. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин.